Розділ 29 Опинившись знову біля ліжка Айвенго, Ребека сама була здивована тій шаленій радості, яка охопила її. Хоча їхнє становище було вкрай небезпечне ба навіть безнадійне. Мацаючи його пульс і запитуючи про самопочуття, вона доторкалася до Айвенго так ніжно і говорила так ласкаво, що мимохить виявляла набагато палкіше співчуття, ніж їй самі хотілося. Голос їй затинався, рука тремтіла, отож тільки холодне звертання Айвенго. А то це ти ласкава дівчино, змусило Ребеку схаменутися і усвідомити, що почуття, яке охопило її, ніколи не зможе стати взаємним. З її грудей вихопилося легенькі зітхання, а проте, коли вона знову заговорила до пораненого, запитуючи, як він почувається, голос її звучав спокійно і приязно. Айвенго відповів, що почувається набагато краще, ніж міг би сподіватися, і все завдяки твоїй управності, мила Ребеко, додав він. Вона поквапилася, розповістає Айвенго все, про що дізналася. У горі, уздовж зубчастих стін, а також на вузьких і закручених сходах та в коридорах, що вели до бійниць та до інших місць оборони, лунав тупіт важкої і квапливої ходи озброєних слуг. Чулися голоси лицарів, що надихали своїх підлеглих і командували обороною, і ці голоси брязкі зброї і войовничі вигуки тих, хто одержував наказ, зливалися в один суцільний гук. Хоч які моторошні були ці згуки, провіщаючи щось іще страхітливіше, було в них проте щось урочисте, і шляхетна душа Ребеки не могла не відчути цього навіть у хвилину страшної небезпеки. Очі її засяяли, хоча вся кров відринула від щік, і вона, тремтячи від жаху, із захвату водночас пошепки промовила чи то сама собі, чи то звертаючись до Айвенго. Слова зі священного тексту Скригоче гайдак, спис і щит виблискують, лунають голоси зверхників і вигуки. Та й венго, наче того бойового румака, палила нетерплячка, і він усією душею поривався в бій, який вищували ці войовничі згуки. Якби мені доповсти, хоч до того віконця, казав він, хоч подивитися, якою буде ця битва, як би мені дістати лук і пустити стрілу або хоч раз рубонути сокирою заради нашого визволення. Та все марно, усе марно, я безсилий і беззбройний. Не хвилюйся, шлахетний лицарю, заспокоювала його Ребека. Чуєш, як все враз ущухло, може, битви і не буде. Ти нічого не розумієш, заперечив Айвенго. Ця тиша означає тільки те, що всі вояки вже поставали на свої місця на мурах і тепер чекають нападу. Те, що ми чули, то тільки далекий від гомін бурі. За декілька хвилин ти почуєш, як вона залютує тут з усією силою. О, як би ж то мені якось доповсти до того вікна? Така спроба зашкодить тобі шляхетний лицарю, зауважила Ребека, але, побачивши, який він страшенно збуджений, додала я сама стану біля вікна і як зумію розповідатиму тобі, що там діється. Вона квапливо повідомила Айвенго, подробиці додавши. На узліссі суцільною стіною стоять лучники, проте вони в тіні, під деревами і мало хто вийшов у відкрите поле. А які в них хорогви? – спитав Айвенко. Я не бачу ні корогів, ні стягів, відповіла Ребека. Чудасія пробурмотів лицар іти приступом на таку фортецю і не підняти ні корогів, ні стягів. Чи не видно принаймні їхніх проводирів. Найпомітніший лицар у чорному обладунку, тільки він один озброєний, з голови до ніг, і з усього видно, що всім правує. Який девіз у нього на щиті? спитав Айвенго. Щось на зразок залізної смуги впоперек щита і на чорному тлі підвесна колодка голубого кольору. Кайдани закріпи блакитні, виправив і я, Айвенго, удаючись до висловів, усталених у геральдиці. Не знаю, у кого міг би бути такий девіз, хоча відчуваю, що в цю хвилину він був би цілком прийнятний для мене самого. А що написано на щиті? На такій відстані я ледве бачу девіз, відповіла Ребека, та й то його видно лише тоді, коли сонце б'є просто в щит. А інших проведерів не бачиш, допитувався поранений. Звідси я не бачу нікого, сказала Ребека. Проте годі сумніватися, що на замок ідуть із інших боків. Здається, вони рушили вперед, наближаються. Господи Сіону, помилуй нас, яке страшне видиво. Ті, що йдуть попереду, несуть величезні щити і дощані загороди, а решта посуваються за ними і, не зупиняючи ходи, напинають луки. Ось вони підняли луки Моїсеїв Боже, прости створених тобою. Її розповідь нагло перебила сурма, знак іти на приступ. Лучники, що звикли вештаючись у лісах, майстерно орудувати луком і стрілами, діяли так однокупно, як це називали в давнину, що жодна шпарина, де б захисники замку з'являлися, хоча б на мить не уникнула влучних стріл завдовжки десь із цілий ярд. Стрілянина була така рясна і невпинна, що стріли падали, наче град, хоча кожна з них мала свою ціль. Вони десятками шугали в кожну бійницю чи амбразуру у кожне вікно, де міг випадково бути хтось із захисників, і дуже скоро двох чи трьох захисників було вбито, і кількох поранено. Але прибічники Реджельнарда Фронде Бефа та його союзники, цілком покладаючись на своє зразкове озброєння та неприступність фортеці, виявили в захисті стійкість і гідну шаленства обложників. На хмару стріл, що безперестано сипались на них, вони відповідали пострілами зі своїх арбалетів, луків, пращ та інших метавок. Обложники користувалися дуже ненадійним прикриттям і тому зазнали набагато більших утрат, аніж обложені. Сичання стріл і метавок супроводжували голосні вигуки, що відзначали кожну значну подію, втрату чи досягнення з того чи з того боку. Ребека знову визирнула і майже в ту саму мить вигукнула. Світі пророки. Фронт ДБ встявся з чорним лицарем. Вони сам на сам б'ються в проломі, і решта тільки дивляться на них і горлають. Боже праведний, заступися загноблених і полонених. Нараз вона скрикнула. Він упав. Хто упав? спитав Айвенго. Заради Пресвятої Діви, скажи, хто впав? Чорний лицарь, ледь чутно мовила Ребека, та одразу ж радісно і схвильовано загукала. Ні-ні, дяка тобі, Боже, битв. Він знову скочив на ноги і б'ється так, начебто в одній його руці прихована сила двадцятьох. Його меч зламався навпіл. Він вихопив сокиру в одного з йоманів. Удар за ударом відпирає він барона Фрондебефа. Велетень хилиться і здригається, наче дуб, під сокирою, дроворуба. Упав, упав. Хто, Фронт Дебев? скрикнув Айвенго. Так, фронт Дебев, відповіла Ребека. Його люди метнулися йому на допомогу. На чолі їх став гордий храмовник. Спільними зусиллями вони змушують чорного лицаря зупинитися. Тепер потягли фронт дебефа на внутрішнє подвір'я замку. Обложники прорвалися крізь огорожу, допитувався Айвенго. «А вже ж, а вже ж, прорвалися. вигукнула Ребека. Святий Георгію, допоможи нам! вигукнув лицар. Невже ці зрадливі йомені відступають? Ні, заперечила Ребека. Вони поводяться, як личить хоробрим йоменам. Тепер ось чорний лицар зі своєю величезною сокирою підступає до воріт, рубає їх. Гук від цих ударів можна розчути крізь гамір і крики битви. Йому на голову кидають з мурів каміння і колоди, та відважний лицар не звертає на них ані якісінької уваги, начебто це пух або пір'я. Присягаюся святим Іоанном, підвівшись на ліхті, радісно мовив Айвенго. Я гадав, що в цілій Англії тільки один лицар здатний на таке діло. Брама двигтить, провадила Ребека далі. Ось вона тріснула, розпадається під його ударами. Вони вдерлися через пролом, захопили вежу. О, господи, хапають захисників і кидають їх у рів з водою, о люди. Якщо у вас зосталося хоча б щось людське, згляньтеся на тих, що не здатні вже опиратися вам. Ох Ребеко, відповів Айвенго, ти уявити собі не можеш, як важко войовнику, досвідченому в лицарських подвигах, бути бездіяльному, начебто він якийсь чернець або жінка, тим часом як рух нього здійснюються героїчні вчинки інші. Адже бій то наш хліб щоденний, дим бойовиська те повітря, що ми ним дихаємо. Ми живемо, хочемо жити не інакше, як в Ореолі перемоги і слави, такі закони лицарства. Ми присягалися виконувати їх і жертвуємо заради них усім, що дороге нам у житті. Гай, гай, хоробри лицарю, мовила красуня єврейка. То що ж це як не жертви демонові суєтності і самоспалення перед молохом? Що буде вам винагородою? за всю кров, що ви її пролили за всі труди і незгоди, що ви їх зазнали за ті сльози, що до них спричинилися ваші діла, коли смерть зламає ваші списи і випередить найпруткішого з ваших ромаків. Що буде винагородою. вигукнув «Як Якщо слава, слава, вона позолотить наші могили і увічнить наше ім'я. Слава перепитала Ребека. Невже ж отой заіржавілий панцир, що, що висуть у подобі жалобного герба над темним вогким лицаревим склепом? Та ота понівичена подоба з напівзатертим написом, що його неосвічений чорнець ледве може прочитати, наставляючи мандрівника? Невже оце вважають гідною винагородою за зречення всіх ніжних стосунків за ціле життя, що минуло в лихих пригодах заради того, аби чинити лихо іншим? Присягаюся, перебив її, не дослухавши до кінця лицар. Ти, дівчино, говориш про те, чого тобі не дано знати. Ти хотіла б загасити чистий світильник лицарства, з допомогою якого тільки можна розпізнати, що шляхетне, а що нице». Лицарська наснага відрізняє хороброго войовника від простолюдця і від дикуна. Вона вчить нас цінувати своє життя значно нижче, ніж честь, не зважати ні на які нестатки, турботи і страждання, не боятися нічого, крім неслави. Ти не християнка, Ребеко, тому й не здатна пізнати. Тих шляхетних почуттів, котрі хвилюють душу дівчини, коли її коханий, іде на високий подвиг, щоб засвідчити силу свого кохання, лицарство. А чи знаєш ти, дівчино, що воно є джерелом найчистіших і найшляхетніших прихильностей, підпорою пригноблених захистом скриджених, твердиною захисту супроти сваволі, владарів? Без нього честь дворянина була пустим звуком. Свобода теж знаходить своїх найкращих заступників у списах і мечах лицарів. Наступного дня Де дістався Йоркського замку, де перебував принц Джон. Він розповів про розгром замку фронде Бефа і повідомив, що Чорний лицарь це король Річард. Приголомшений принц віддав наказ потайки схопити брата, але Дебрасі відмовився його виконувати. Узяти на себе цю чорну справу зголосився Вальдемар Фіцурс. Тим часом Ісак прибув до Темпл Стоу, щоб викупити Ребеку, але на біду натрапив там на великого магістра Луку Бомануара. Цей суворий чоловік прибув з метою очистити орден тамплієрів від розпусти та вседозволеності. Звістка про те, що в монастирі перебуває єврейська дівчина, викрадена одним з лицарів храму, обурила великого магістра. А втім, його зовсім не цікавили ані доля Ребеки, ані відновлення справедливості. Замість покарати злочинця, бо мануар переклав усю провину на плечі бідолашної дівчини. Він заявив, що храмовник учинив зле не з власної волі, а під впливом диявольських чар молодої єврейки. Аби довести її провину, магістр організував суд, на якому брехливі свідки навели численні факти чаклунства Ребеки. Під час цього лицемірного судилища дівчина поводилася надзвичайно мужньо, на відміну від Буагільбера, який так і не наважився сказати правду. Не визнавши своєї провини, Ребека скористалася останньою можливістю врятуватися правом Божого суду. За законом звинувачену могло виправдати, якщо її захисник у двобої переможе храмовника. У разі відсутності такого захисника або його поразки, Ребеку мали стратити як чаклунку. Для пошуків оборонця дівчині було надано лише два дні. Про все це Ребека сповістила батькові, і той кинувся розшукувати Айвенго. Тим часом Богельбер спробував переконати дівчину втекти з монастиря разом з ним, розуміючи, що за порятунок доведеться платити прихильністю, Ребека рішуче відмовилася.